Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро» за частини UMZ МТЗ. Нам тільки що підвезли дві, ну, такі дрібненькі позиції. Ще радянські, я знаю, ви це полюбляєте, зі зберігання. Ну, а саме, це в нас йде прокладка під клапанну кришку, пароніт. Як мені сказали, ну, ми всі знаємо, що мотор на UMZ робили в Росії, і прокладки також там виробляли. І, як мені сказали, що ця прокладочка також ще виробництво Росії, але тих часів, яка була в нас на зберіганні в Україні, в одних людей. І ось до нас привезли, 100 штук є таких, ціну, на жаль, сам ще не знаю, тому що новинка. Я трошки пізніше у нашу вайбер-спільноту виставлю цю прокладку з актуальною ціною, тому, друзі, будь ласка, кому таке цікаво, звертаємося, замовляємо. І друга позиція – це ремінь на помпу UMZ, зубчатий, також оригінал, це ще радянський ремінь. Ось так він виглядає. Тут навіть десь щось написано, ГОСТ якийсь, ось вам бачите. Зараз я вам покажу, я вам недавно робив огляд на ремінь ПІКС, оцей, так? І казав, що дуже класно, тут є нитка, бачите? А тут він, бачите, йде повністю в цій нитці. Тобто повністю весь ремінь. Тут навіть на зуб'ях ГОСТ написано, ось тут, бачите? І дивіться ще, тут такі зубчики трошки острі йдуть, а тут ширше. Ціну також на нього ще не знаю, в нас поки що є тільки одна штучка, але я думаю, ще, можливо, з'являться штук 5, їх небагато, тому що це таке діло, що його вже немає. І також цей ремінь я виставлю в Viber з актуальною ціною, тому подивитись, кому це буде цікаво. Ось. Тому, друзі, в нас іноді з'являються такі запчастинки. Ще радянське. Будь ласка, підписуємося на наш YouTube-канал, щоб не пропустити наші відео, щоб ви були в курсі так діла наших новинок. І на Viber також обов'язково, тому що там будуть багато-багато актуальних цін. Так що дякую вам за перегляд. Всім мирного неба. Пока.